Понеділок, 15-та в Україні. Далі про найцікавіші події, що змінили нашу державу та світ. Я Микола Саркваш. Доброго вам дня. Конфлікт на Донбасі забрав життя вже понад 3 тисяч людей. Про це повідомили в ООН. Експерти організації кажуть, що рахували усіх загиблих – і цивільних, і мешканців, і українських військових, і сепаратистів. До списку жертв додали тих, хто перебував на борту малайзійського Боїнга, збитого на Донбасі. В ООН чергове висловили стурбованість подіями на сході нашої держави і пообіцяли розглянути ситуацію в Україні детальніше під час наступної сесії Ради ООН. В ОБСЄ підтвердили, що бойовики порушують режим припинення вогню. Про це йдеться у звіті організації, опублікованому сьогодні. Зокрема, бойовики обстріляли місто Лебединське, атакували українських військових біля міста Щастя. Режим припинення вогню було також порушено в районі Донецького аеропорту. Нагадаємо, в ОБСЄ розпочали моніторинг дотримання перемир'я на Донбасі. В Україну направили 59 спостерігачів від цієї організації. Сьогодні експерти ОБСЄ проведуть відеоконференцію між тристоронньою групою і представниками нелегальних збройних формувань. Йтиметься про обмін полоненими і створення гуманітарних коридорів. Терористи і російські військові оточили блокпост Нацгвардії і погрожують убити усіх військових. За даними РНБО, у районі селища Слав'яно-Сербські російські силовики збудували блокпост прямо перед укріпленням Нацгвардії. Росіяни запропонували противнику залишити позиції, інакше обіцяли, що підуть на пролом і у разі відкриття вогню у відповідь усіх знищать. Домовитися про зберігання дистанції вдалося тільки за участі представників ОБСЄ. Проте щойно оглядачі поїхали, російські військові оточили гвардійців. Відразу після від'їзду представників ОБСЄ блокпост було оточено з трьох боків прихованою в лісосмузі технікою. Це були 4 танки Т-72, 2 БМД, 2 БМП та 4 БТР з солдатами у кількості близько 70 осіб. Наразі наші військовослужбовці тримають оборону блокпосту та не збираються залишати своїх позицій. На даний час там активних сутичок не відбувається. Російські військові намагаються провокувати сили АТО на відкриття вогню, а коли не вдається, самі перевдягаються українськими військовими і стріляють по позиціях терористів. Про це повідомляють в РНБО. За даними інфоцентру Ради нацбезпеки, обстріл ведуть диверсійно-розвідувальні групи. Попри оголошене перемир'я, за останню добу зафіксовано близько 10 обстрілів, зокрема з важкого озброєння. Нагадаємо, домовленості про припинення вогню було досягнуто 5 вересня на переговорах у Мінську. За минулу ніч терористами було 5 разів порушено режим припинення вогню. Зокрема, були обстріляні позиції сил АТО неподалік населених пунктів: Нижня Кринка, Жданівка, Золоте, Піски, Фащівка. Відносно питання звільнення військовослужбовців, на даний час вже є певні досягнення з вирішення даного питання. Тривають консультації, але подробиці будуть повідомлені по завершенню обміну військовополоненими. Бойовики ховають загиблих соратників на Савур-Могилі. Російський телеканал Life News показав у ефірі відео поховання 6 ДНРівців, які загинули в останньому бою за висоту. Контроль над нею бойовики взяли 26 серпня. До цього тут довго тривали запеклі бої між терористами та українськими військовими. А вже сьогодні терористи запланували провести на Савур-Могилі урочисті заходи з нагоди звільнення Донбасу від фашистів. Зараз у Маріуполі все спокійно, але перед тим проросійські бойовики вели наступ. Про це повідомив радник губернатора Донецької області Костянтин Батоський на своїй сторінці у Фейсбук. Наступали танками, БТРами та піхотою одразу з 3 напрямків – з Новоазовська, Сартани і Комінтернова. Батоський зазначає, що українські військові відстояли свої позиції. У місті вже розпочалася робота зі спорудження 2-го оборонного кільця. Ну, робота вже ведеться. То, что от нас зависит, мы делаем, мы предоставляем технику, мы предоставляем людей и коммунальные предприятия. Ну, предусматривают оборонительное сооружение, противотанковый ров, противотанковые ежи. Оно будет где-то 10-12 километров от города. Сьогодні Петро Порошенко відвідує Маріуполь. Голова держави побуває на промислових підприємствах та об'єктах транспортної інфраструктури цього міста.
Його били, катували, з нього знущалися, але він вижив і тепер розповідає всім про НКВДшну, так звану Луганську республіку. Керівник Луганської української організації «Просвіта» Володимир Семистяга 55 днів провів у полоні терористів за свою активну громадську позицію, за активний захист державних інтересів. Під час ув'язнення спав на бетонній підлозі, бачив страшенну пиятику так званих ополченців і був свідком убивств військовополонених. Уже наприкінці літа прокотилася звістка про загибель чоловіка, але йому таки вдалося вибратися з неволі. Вони погодилися, щоб я сходив додому, значить, а через дві години був там. Ну, ми зуміли взяти машину, яка там була, автомобіль побитий. І ми зуміли вирватися до першого свого блокпоста. Перший наш блокпост, я розплакався. В Україну приїхала група експертів з Малайзії. 30 спеціалістів продовжать розслідування катастрофи Боїнга 777. Охоронятимуть їх офіцери малайзійської поліції. Вони сподіваються, що бойовики таки дозволять їм зібрати залишки доказів із місця катастрофи. Нагадаю, напередодні малайзійські слідчі встановили літак, збили ракетою земля-повітря із території під контролем терористів. Про це заявив прем'єр-міністр країни Наджіб Разак. На відновлення економіки Луганська необхідно близько 8,5 мільярдів гривень. Це попередні підрахунки облдержадміністрації. Через руйнування інфраструктури терористами у регіоні не працюють більшість великих підприємств і заводів. Зачинено 4 шахти. За прогнозами департаменту 2014 року, показник виробництва на Луганщині впадуть майже наполовину. У Харкові невідомі обстріляли з гранатомета будівлю військкомату. Інцидент стався сьогодні близько 4-ї ранку. Унаслідок обстрілу у будівлі розбиті вікна, зі стін обсипалася штукатурка. Ніхто з військових і цивільних працівників не постраждав. Прокуратура Харківської області факт обстрілу кваліфікувала як терористичний акт. Нагадаємо, це вже другий напад на цей військкомат. У Чорному морі розпочалися військові навчання «Сібриз-2014». Моряки тренуватимуться захищати цивільні судна у кризових ситуаціях. Долучилися до навчань кораблі США, Іспанії, Канади, Румунії та Туреччини, а Франція, Норвегія, Швеція та Грузія надіслали своїх військових. Всього у навчаннях беруть участь 12 кораблів, а ще українська авіація. Цьогоріч моряки тренуватимуться вже в 11-ти. У Крим тільки за паспортом. Відтепер, аби приїхати на тимчасово окупований півострів, потрібне посвідчення особи. Про це повідомляє Держприкордонслужба. На в'їзді до Криму прикордонники перевірятимуть паспорти, а дітям до 16 років знадобиться свідоцтво про народження чи спеціальний проїзний документ. Amnesty International сприятиме звільненню Олега Сінцова та Надії Савченко. Про це генерального секретаря правозахисної організації Салі Лешеті попросив Арсеній Яценюк під час зустрічі у Києві. Окрім того, Яценюк і Шеті обговорили проблеми порушення прав людини на окупованих російськими терористами територіях, зокрема, викрадення людей, катування і вбивства. Український прем'єр привітав заяву Amnesty International, у якій ситуація на сході України була охарактеризована як міжнародний конфлікт, стороною якого є Російська Федерація. Муніципальну поліцію у столиці створюватимуть за зразком берлінської. Про це йшлося під час зустрічі міського голови Віталія Кличка з німецькою делегацією за участю парламентарів, урядовців та представників місцевої влади Берліна. Також мова йшла про тісну співпрацю у сфері енергозбереження, створення умов для притоку інвестицій в Україну та боротьби із корупцією. Одним з найважливіших напрямків діяльності, про які ми говорили, є організація та підвищення ефективності системи державного або публічного управління, а також безпека, громадський порядок для того, щоб створити відчуття стабільності та безпеки у громадян, туристів, інвесторів. В першу чергу це безпека киян. І тому ми бачимо президент поліції Берліна. Ми будемо використовувати сучасні технології, досвід, який є в поліції Берліна, яким чином працює поліція і яким чином ми зможемо перейти на муніципальну поліцію.
Про основні принципи створення муніципальної поліції розповів керівник поліції Берліна Клаус Кант. Він зазначив, що його підрозділ – це служба з надання послуг, яка тісно співпрацює з громадянами. Поліцейські дотримуються прав людини, а правозахисні організації можуть у будь-який момент побувати в камерах і познайомитися з умовами для затриманих. Однак скільки часу потрібно Україні, щоб перейти на такий рівень безпеки громадян, очільник столиці не знає. Дуже важливо мати бажання. Я впевнений в тому, що нам не потрібно багато років, і наші друзі готові передати нам сучасні технології, свій позитивний досвід для того, щоб як можна швидше Україна стала жити по європейським критеріям. У нас у поліції також існує внутрішній механізм запобігання корупції. Абсолютно чітко визначено, які подарунки ми маємо право приймати і на які запрошення відгукуватись. І ця планка поставлена дуже низько, тому взагалі виключена навіть можливість корупції на незначному рівні. Національне антикорупційне бюро не буде тиснути на бізнес. Натомість під приціл потрапляють чиновники, зокрема Кабінету міністрів та адміністрації президента. Про це заявив представник президента в уряді Олександр Данилюк. До роботи в бюро планується залучити 700 людей. Мінімальна заробітна плата їх становитиме 18 тисяч гривень. Не зможуть працювати в новій структурі ті, хто боровся з корупцією, працюючи в МВС, ГПУ, СБУ, податковій міліції та митних органах. Крім того, всі антикорупціонери проходитимуть перевірки на детекторі брехні щороку. Нагадаю, напередодні законопроект вніс на розгляд Ради президент Петро Порошенко. Розробники закону сподіваються, що уже в жовтні він запрацює. Антикорупційне бюро хоче бачити в Україні міжнародний валютний фонд. Але якщо знайдуться ті, хто не проголосує за цей законопроект, я прошу їх віднести до тієї ж самої категорії народних депутатів, які голосували за законопроекти від 16 січня. Тому що законопроекти 16 січня – це були наслідком дикої корупції в країні. Євросоюз сьогодні повернеться до питання санкцій щодо Росії. Втім, чи затвердять нові обмеження – невідомо. Напередодні президент Європейської ради заявив, що санкції можуть скасувати. Герман Ван Ромпей відзначив, обмеження не запровадять, якщо на сході України триватиме режим припинення вогню або за умови початку перемовин зі встановлення миру. Підготовлені Брюсселем санкції стосуються низки компаній нафтового і оборонного секторів Росії. За даними Wall Street Journal, обмеження торкнуться трьох нафтових гігантів – Роснефть, Транснефть і Газпромнефть. Також в чорному списку можуть опинитися російська об'єднана авіабудівна корпорація, Уралвагонзавод і Оборонпром. В Нікарагуа отримали привіт з космосу. Неподалік від столиці цієї держави, в Центральній Америці, впав метеорит. Місцеві жителі розповідають, що почули оглушливий звук удару. Земля якийсь час просто ходила у них під ногами. Втім, метеорит впав у безлюдному місці, отже, ніхто не постраждав. Він залишив вирву шириною в 12 метрів, глибиною в 5. Науковці припускають, що цей метеорит може бути частиною астероїду розміром з будинок, який нещодавно пролетів над територією Сполучених Штатів. Річки замість доріг. На південь американського штату Каліфорнія обрушилися проливні дощі, затоплено підвали житлових будинків, магазини. Автомобілі пересуваються наполовину занурені у воду. Багатьох водіїв негода застала у дорозі. На допомогу довелося кликати рятувальників. Все це наслідки урагану Норберт, який зачепив США, рухаючись у бік Мексики. Дощам в Каліфорнії передувала спека, найсильніша в цьому регіоні за останні 100 років. Танець та фотографія – саме ці два хобі змусили офісну працівницю прокидатися о 5-й ранку. Співробітниця адвокатської фірми вставала до світа та разом з танцівниками втілювала свої фантазії на фотографіях. Спершу фотопроєкт «Київ» був покликаний передати красу танцю на вулицях рідного міста. Однак пригоди на стратегічних об'єктах столиці дали поштовх новим експериментам. Далі розкаже Марія Черняхівська. Музика.
танцюючи, люди не контролюють своїх емоцій. У цей момент вони щасливі. Таке своє спостереження фотохудожниця Світлана Хоменко відтворила на світлинах. У спільних фантазіях фотографа і танцівниці балерина подорожує у столичному метрополітені. Авторка каже, глядачі звикли бачити артистів балету на сцені, а хочеться побачити у незвичних ситуаціях. Коли наша балерина лежала на платформі, ми чуємо об'яву по метрополітену. Дільничний міліціонер, будь ласка, підійдіть на другу колію. Ну, ми ж не знаємо, яка це друга колія. От, коли ми побачили міліціонера, я кричу: Таня, бери сумку і тікай. Лежала танцівниця Тетяна не тільки на платформі, а й на дорозі. На подібні експерименти творчий союз надихнула колекція фотографа Дейна Шитагі, балерини Нью-Йорка. У ній митець переніс красу балета на вулиці мегаполіса та прагнув показати душу балерин. Зйомка повинна була передати почуття такі витонченості, можливо, навіть трошки самотності. На інших світлинах танцівники з'являються у впізнаваних куточках Києва. Поєднання краси танцю та рідної столиці – таку мету собі ставила авторка. Для зйомок доводилось вставати о 5 ранку, щоб літня спека не перешкоджала моделям відтворювати танцювальні па. Композиційні рішення оцінили і самі артистки. Ось ця фотографія нас поразила. Я узнала, що моя подруга може теж так зробити. Тому ми захотіли спробувати. Правда, дуже класна, дуже цікава. Класна ідея. Сама ж Світлана вже 4 роки захоплюється танцями і водночас із задоволенням робить фоторепортажі з вечірок. Саме там, мовляв, люди знімають маски і просто живуть. Марія Черніхівська, Антон Квітень, ТВАЙ. Далі говоримо про спорт. Більше новин вже о 18:00. Бажаю вам вдалого дня.